Більше дізнатися про себе та обрану професію школярів від 6 до 17 років могли під час профорієнтаційного квесту «Профіленд». Що таке профанімація і як гра допомагає зробити правильний вибір в реальному житті? Про це Валентина Павлишин. У світі професій усе починається з мрії. Часто шестирічні діти не знають, як правильно називається професія. Та професійні мрійники, саме так називається ця станція квесту, цікаво розповідають, чим хочуть займатися в майбутньому. Я б хотіла стати сестрою і бути лікаркою, і лікувати всіх. Медсестрою. А що мріє? Лікувати всіх. Учні початкових класів рухливі та непосидючі. Аніматори вміють цікаво зорганізувати дозвілля. Аби познайомити наймолодших учасників квесту зі світом професій, їм пропонують взяти участь в активних профорієнтаційних іграх та конкурсах. В кожних естафетах, коли вони отримують м'ячик, вони мають там назвати професію, перебігти до якогось наступного пункту, назвати іншу професію і так далі. Таким чином збагачуються їхні знання про професію, оскільки одна дитинка може знати одні професії, друга знає інші, і відповідно тоді кожні всі дітки вони освоюють якомога більше професій. І можемо дізнатися про їхню мрію, а також про мрію їхніх батьків, ким вони бачать своїх діток. Для вікової категорії 10-13 років інші захоплюючі ігри – вікторини. Разом з ними поринаємо у світ професій. 12-річний Олег малює швидкісне авто. Мабуть, мріє взяти участь у перегонах. Хочу будувати конструктори, щоб не було більшість аварій на дорогах, там, на залізних коліях і в літаках. Отже, ти хочеш бути конструктором. А яка роль конструктора? Конструктори роблять так, щоб літаки не падали, щоб вони підтримували аеродинамічність, і також машини і поїзди. Бо я ще знаю, бо я дивився по інтернеті, що поїзди в Японії рухаються дуже швидко, десь 320 км в годину. 11-річна Оксана намалювала мікрофон та логотип каналу ТТБ. Мені подобається професія журналіста, мені подобається розказувати людям новини, а ТТБ через те, що я хочу працювати в Тернополі. На станції «Я і майбутня професії» інтерактивні заняття і вправи спрямовані на самопізнання та визначення майбутньої професійної ролі для учнів 8 та 9 класів. На станції «Я пізнаю себе» для школярів старших класів – психологічне тестування на визначення типу темпераменту та особливостей характеру, які впливають на вибір майбутньої професії. Здавалося б, про що можуть розказати жести? Марті та Катерині лише 12. Вони у захваті від такого тестування. Кажуть, його результати збігаються з тим, якими вони є у повсякденному житті. Я дізналася, що я людина, яка має свою точку зору і яка є... Я справді її відстоюю, я є така, що я відстоюю свою точку зору, і вона є правильною, я правильно думаю, та як і є. І в якій професії знадобляться такі якості? Юрист. Легко пристосовуюсь до життєвих змін, і мені легко знаходити спільну мову з людьми. Як ви це застосуєте в житті? Напевно, буду використовувати в знайомстві з людьми. Подальшій професії, яку я оберу. А яку професію ви вже обираєте? Напевно, що актор, скоріше всього. Дівчата в гармонії з собою і знають, як застосувати отримані знання. Та що робити, якщо темперамент та особливості характеру не відповідають обраній професії? Досить часто ми ставимо вимоги перед професією, але забуваємо, що професія ставить також вимоги і до людини, зокрема до працівника. За допомогою таких ігор, за допомогою такого тестування, ми можемо, власне, спрямувати дитину і штовхнути до більш правильного вибору. Можливо, комусь треба працювати над собою, підтягнути свої якісь якості. Можливо, комусь треба звернути увагу на таку формулу, як «хочу, можу і треба». Хочу – це те, що я прагну, можу – це те, що можливо зробити, і треба – це є потреби суспільства, зокрема, потреби ринку праці. Є професії суміжні, є професії дотичні, ніхто не забороняє ставити собі ціль, але нам треба якомога влучніше, вдаліше або коректніше підштовхнути власне до мети і обрати кроки, щоб людина могла досягнути своєї мрії.
В житті так важливо не помилитися у виборі професії. Під час проведення квесту «Профіленд» юні тернополяни могли дізнатися багато корисного. Організатори сподіваються, що в майбутньому правильно обраний фах допоможе їм стати щасливими і потрібними у суспільстві людьми.